Днями вершина Кичера висотою 550 метрів над селом Вільхівці зібрала любителів якісної живої та електронної музики на перший фестиваль Кичера Фест. Помилуватись магічними краєвидами гірських панорам та почути наживо виконавців та діджеїв прийшла не лише місцева молодь, а й гості з інших куточків Тятівщини. І не тільки. Організувала музичне свято команда однодумців вільхівчан, які не уявляють свого життя без музики та природи. Кажуть, все почалося рік тому на цьому ж місці з вечірки для своїх. Все зробили круто, але це було сугубо для своїх. Тобто 40-50 людей, це наші друзі всі зійшлися, тобто не було ніяких оголошень, просто свої прийшли. Зробили, все було дуже круто. На слідуючий день всі почали писати, коли слідуючий раз, чи це буде, чи це не буде, як і так далі. І рішили це зробити знову, але вже зробити більш масовий такий захід. Ідея фестивалю – це створити щось не таке, як, в принципі, люди в нас звикли бачити, це типові дискотеки і так далі. У нас, якби, люди до цього не звикли. Тобто, в Європі це успішно всюди проходить, у нас немає якихось таких фестивалів, де можна просто спокійно прийти з палатками, на гамаку там собі сидіти, слухати музику, тим паче у нас така панорама крута. Фестивальне містечко та сцену облаштували просто на вершині. Багато глядачів розклали намети, щоб зустріти світанок під звуки музики. На фесті виступили загалом 12 гуртів, виконавців та діджеїв. Глядачів розважали до самого ранку. Серед учасників гурт «Джонні Райтс» із Хуста, які супроводжуватимуть відомий гурт «Антитіла» на їх турі наступного року. Своєю творчістю ділилися і самі організатори дійства. Атмосфера тут дуже крута, дуже класна. Я думаю, всім нашим виконавцям тут сподобається. У першу чергу тут гори, природа. Ми хочемо закликати нашу сучасну молодь любити якісну музику і також природу. Природа, гори, свобода – це якби наш девіз цього фестивалю. Ми плануємо, щоб було не так, як День села, що приходять свої, а щоб з різних регіонів, це навіть може в майбутньому різні країни можуть бути. Це може бути Чехія, Словакія, ну це у далекому майбутньому. Ну, цікаво є музика. Це перше, що у нас є. Ну і потім це буде вже в майбутньому, щось там, якісь фішки будуть створюватися в фестивалі, тому що не все. Неповторна енергетика, дружня креативна атмосфера та улюблена музика Кичера Фест подарував гостям незабутні емоції і додав справжнього літнього драйву. Організатори планують привернути більше уваги до самої вершини, яка відкриває красу Карпатських гір та Тересвянської долини. І з часом тут, ймовірно, облаштують оглядовий майданчик, а музичний гірський фестиваль розвиватимуть і надалі.